Всі кажуть про надивленість, ніхто не каже, як її формувати. Давайте ми з вами поговоримо про те, як конкретно формується надивленість. Отже, роботи визнаних майстрів дійсно варті того, щоб не тільки дивитися на них і таким чином формувати свій смак, а й аналізувати їх і таким чином формувати своє розуміння того, як ця краса була створена. Коли ви споглядаєте роботу визнаного майстра, це особливо важливо, тому що саме класні, круті роботи підтверджують, професійно круті роботи вартують того, щоб їх аналізувати. Отже, ви дивитесь і відповідаєте собі на питання, що мені подобається з точки зору кольору в цій роботі, чим відрізняється вона з точки зору кольору, що мені подобається з точки зору ліній і силуету. Проаналізуйте окремо лінії і силует, проаналізуйте окремо тон і об'єм, композицію цієї роботи. Зрозумійте не просто, що вона вам подобається, і не просто, що вона красива, а чим конкретно вона вам подобається, чим конкретно вона красива, і чому вона своєю красою підкорила світ, а якісь інші, можливо, роботи схожі за тематикою, не підкорили. Basai School має свою підбірку робіт українських митців в Пінтересті, тож переходьте, будь ласка, за посиланням в нашому профілі, і ви знайдете багато робіт для формування надивленості.